Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні у нас в гостях Максим Москалець. Привіт, Максиме. Доброго дня. Про що будемо говорити? Так, ну що, про 13-ту і про підвищення заробітної платні. Як завжди, про наболілі питання, так? Так, чому про 13-ту? Тому що я, як виходжу в Фейсбук, в наші залізничні канали, там перші залізничні і так далі. І що я бачу, що люди дуже там стурбовані тим, що 13-ї нема, не буде і так далі. Що я вам хочу сказати? Вже багато хто про це говорив, всі говорять, що не буде, всі дуже якби на це розізлилися, на УЗ і так далі. Скажу вам так, сценарія буде два. Ну, я таких бачу сценарії. Вони зараз говорять про те, що 13-ї не буде, все там виложили соціальні сітки, там всякі групи, що там якісь там документи і так далі. Шановні, да, виложили. Ну, зараз вони зроблять ход конем, піднять собі якось там рейтинг і так далі. Вони візьмуть і щось вам кинуть. Ну, це не буде 13-та. Уже я бачив повідомлення, що треба якась тож прибиль все ж таки була в 19-му році. Це 13-та, яку повинні були нам видати в грудні 19-го року, але вже на дворі грудень 20-го року. І нам розповідають, що в 19-му році ля-ля та поля, не було прибутків і так далі. Все там було. І зараз вам можуть, я так підозрюю, для того, щоб підняти свій рейтинг в ваших очах, кинути, скажімо так, якусь кісточку. Але це буде навіть не 50% 13-ї, це щось там буде спонсорська допомога на Новий рік. Або другий сценарій, який я бачу, ми взагалі нічого не отримаємо і більше ми її ніколи не отримаємо. Тому що посили на те, що 13-ту не отримує ніде і ніхто, ще бігав, розказував бородатий керівник минулих років. Ви бачили ці відео, де жіночка, одна з працівників депо, не пам'ятаю якого, дуже добре його, як кажуть українською, відчехвостила на підприємстві, на робочому своєму місці, сказала йому, хто ти такий, 13-ту залізничники отримували ще при царю, і хто ви такі, щоб цю 13-ту забирати у людей, які, ризикуючи своїм здоров'ям і своїм життям, і в період пандемії і так далі, працюють і заробляють не тільки для себе, а й для вас, шановні, в тому числі для членів правління, які отримують таку зарплатню космічну в той період, коли ми недоотримуємо заробітну платню. І плавно переходимо до підвищення заробітної платні, яку ми не бачили вже дуже давно, тобто виконання галузевої угоди, яку повинні контролювати профспілки. Ну, так як у нас є дуже любима моя профспілка, знаєте, про яку таку жовтого кольору, там сидить в кепці пан у руля цієї профспілки, і він кричить, що він єдиний і неповторний керує всіми процесами щодо контролю за виконанням адміністрації УЗ всіх пунктів галузевої угоди. Так от, я тут зробив невеличкий аналіз, починаючи з 2014 року, як вони контролюють цей пункт. Якщо б ми не вмішувалися в це все діло, там, ви пам'ятаєте, в 2017 році був італіанський страйк, два дні, одне депо Кременчук виступало. В 2018 році, знову ж таки, забіжу наперед, там дуже з'явилось багато в Фейсбуці коментарів людей обурених, де профспілки, чому нема страйків, чого ви не страйкуєте, туди-сюди і так далі. Шановні, в 2017 році, в общем, час, поїхали з 14 років, а я вам розкажу. 14 рік, відбулося підвищення заробітної платні, десь собі можете записати, або я в кінці вам скажу, на який відсоток потрібно, скільки відсотків потрібно додати до вашої зарплатні зараз, яку ви повинні отримувати зараз, в зв'язку з тим, що вам щороку не додавали
не підвищували вашу зарплатню на той відсоток, який повинні були. 14-й рік. Підвищення відбулося лише на 5%. Вам не додали, вам, нам, мені також 20%. Не підняли на 20% потрібне. Ви весь рік отримували заробітну платню на 20% меншу. Тому що відбулося це, здається, в січні місяці. На наступний рік переходить ці 20% недоданих, переходять. Це тільки з 14-го року. Я вже не ліз туди далі, в дєбрі. Тут рядом пройшлися. 15-й рік. Знову ж таки, підняття відбулося лише на 5%. Тому виходить, що в 2015 році ви щомісяця отримували на 40% зарплатню меншу. Якщо у вас є можливість, візьміть свою зарплатню за 2014 рік, за 2015 рік і кожен місяць, до кожного місяця додайте, або в загальну суму додайте в 2014 році 20%, подивіться різницю. В 2015 році 40% до кожної зарплатні додайте, подивіться різницю, скільки вам не додали. 2016 рік. 16-17 рік я назвав, скажімо, періодом, коли працівників не забули. В 16-му році, якщо ви пам'ятаєте, залізницею керував Войцех Бальчун. От ця людина виконувала галузеву угоду на всі 100%. 16-й рік підвищення відбулося на 25%. Але ж ми пам'ятаємо, що попередні роки нам не додавали 40%, і тому 16-й рік все ж таки знову ми отримуємо на 40% щомісяця меншу зарплатню. В 17-му році, отут я вам нагадаю, що в 17-му році Войцех Бальчун знову ж таки виконує галузеву, 1.03 ми отримуємо підвищення на 25%, як це повинно бути. І після акції протесту, так званий італійський страйк на 2 дні, депо Кременчук, одного депо на той момент, ми отримуємо 1.12 нове положення про оплату праці і в першому етапі підвищення заробітної плати. Тут багато етапів було. Ну, перший етап був це підвищення для локомотивних бригад. Другий етап там другі професії. І третій етап, і був, ну, там були декілька етапів, і на протязі 18-го року різні професії отримували різний, тут і 21%, і 30% деякі провідники, наприклад, в 18-му році вже отримали плюс 30% до заробітної платні. Ну, факт тот, що в 17-му році завдяки акції протесту «Робота по інструкції» ми отримали, по-перше, 25% це само собою розуміється, і плюс 26% це після акції протесту робота по інструкції, депо Кременчук. Тому, по факту, Войцех Бальчун майже вирівняв ситуацію. Ми в 17-му році отримували заробітну платню на 14, лише 14% меншу, ніж повинні були отримувати. Це за сумою всіх років попередніх. Но після зняття Войцеха Бальчуна, 18-й рік, галузева угода абсолютно не виконується, 0% підняття заробітної плати. Ми весь рік отримуємо заробітну платню на 39% меншу. 19-й рік, нам підняли аж на 10% заробітну платню. Ми весь рік отримуємо заробітну платню на 54% вже меншу. І 20-й рік, як вам відомо, 0% підвищення відсотків, і ви весь рік отримуєте на 79% меншу заробітну платню. Так що можете взяти свій корішок, так званий розрахунковий лист, в кожному підприємстві його називають по-різному, і взяти вашу зарплатню грязну, там де написано сума до оподаткування. І додати до неї 70% або умножити на 1.79. І ви побачите, яку заробітну платню ви могли б отримувати, якщо б галузева угода виконувалась.
якщо б так званий лідер профспілки жовтої дійсно займався тим, чим повинен був займатися. А що до питань, де профспілки всі, я вам ось показую. 17-й рік. Ми простояли 2 дні. Отримали 26%. В 18-му році, стояло більше 10 депо. В тому числі Кременчук, Дарниця, з Полтави були хлопці, ну деякі їздили, нас об'їжджали, а деякі стояли. Криворожані, Львов'яні, ну багато депо, я знову ж таки вибачаюсь перед тими, кого я не назву. Але були хлопці, які нас підтримували. От де тоді, всі були і де ви були тоді, коли треба було? І чому ви мовчали, і чому не підтримали? А зараз говорите. Ще раз повторюю. 18-й рік у вас була можливість змінити життя, як говорить, на краще. Ви могли нас підтримати, могли прийняти участь. За 90 днів, я думаю, почули всі. Всі знали, що стоїть декілька там, десятка, 10-15 депо, що йде акція протесту. Всі це прекрасно знали, але всі дивилися з кущів і думали, ага, получиться чи не получиться? А я ж, не дай Бог, вийду, а в них не получиться, і мене ж тоді зацькують. Я ще тут, я живий, ви бачите? Вже пройшло 2 роки, да? Уже другий рік закінчується. Хлопці, ті, що приймали участь, да, я не скажу, були репресії, був тиск з сторони адміністрації, намагалися там деяких навіть звільнити і так далі. Ну це не стосується, мабуть, працівників депо Кременчук, тому да. Що я, наскільки пам'ятаю, у нас пройшло все гладко, ніхто не... нікого не трогав. Тому що всі розуміють, не вас не чіпали. Хто, чого і для чого стояв. Хтось підтримав, хвала і честь. Я знову ж таки говорю, де ви були? Чому ви зараз всі так різко, не отримавши, знаючи, що ви не отримаєте 13-ту, вимагаєте від профспілок дії? Ви хочете, щоб вільна профспілка залізничників України своїми членами знову підставилась, підставила вам плече, а голову всунула в не знаю в що, і давай воювати за всіх, щоб ви всі отримували. Я ж повторюю, ось, нове положення в 17-му році, депо Кременчук, 2 дні. Ми простояли, отримали нове положення по оплаті праці. І в результаті ми отримали підвищення. Кожна професія отримала саме менше, це 17%. А так і 20, і 26, і 30% кожна професія отримала підвищення. Тому що хлопці з депо Кременчук взяли на себе відповідальність, проявили сміливість, не побоялися і зупинилися. На 2 дні всього. Благо тоді був керівник розумний, і він розумів, що це таке. В 18-му році товариш бородатий в очках, ви пам'ятаєте такого, да? 90 днів простояло, не одне депо, а більше 10 простояло. Залізниця терпіла колосальні убитки, колосальні. Але він не хотів втратити свій імідж, так як він був супер-пупер-менеджер і з золотими пуговицями. Бешені гроші вкидались в те, щоб ніде жоден канал, жодні новини нас не показали. Відомо, що канал «Україна», там ще декілька каналів нас показали. Після чого журналістів навіть звільнили. От, яка війна ведеться проти нашої профспілки. А ви говорите, де профспілки? Зайдіть в свою профспілку і запитайте. А що ви зробили для мене, для моєї професії? Скільки листів ви написали? Ось дивіться, у нас є папка на кожен рік, да? Дивіться, оце вхідні за 20-й рік. Ви розумієте, да? Скільки йде переписка? Вихідна за 20-й рік. Ще більше листів, розумієте, да? Зайдіть, будь ласка, в вашу. Первий, нас просто, це просто, ми не ВПЗУ, це не офіс ВПЗУ, це офіс вільної профспілки депо Кременчук.
машиністів. От, оце. Отака товщина папки. Обична, первинна, профспілкова організація. Зайдіть в свою організацію і подивіться, що у них є по поводу того... Вашої роботи, заробітної плати. Так. Що у вас є? Скажіть, будь ласка. От скажіть, що у москальця в Кременчузі отака папочка. У Славіка Федоренка, я думаю, з його судами, зараз він там по повній програмі розказує при Дніпровській залізниці, керівництву, тобто при Дніпровській залізниці, що таке вільна профспілка і що таке профспілка взагалі. Тому що вони там дуже розслабилися. І Славік там крепко взявся за закон, і вони зараз там вже не знають, куди діватися. Я вже Славіку поражаюся, де в нього скільки вільного часу знаходиться, щоб він живе в судах, я так підозрюю. То я думаю, в нього таких папок уже 4. І це в нього теж просто так, просто первинна профспілкова організація. І це лише листи. Вже не говорячи про те, яка проводиться робота на місцях, яку люди не бачать. Скільки ведеться переговорів, скільки, ну, війна за кожного члена профспілки, за кожну людину, за кожне робоче місце, за кожну премію, за кожну копійку. За все ведеться. Зайдіть от просто в свою профспілку і запитайте. А покажи мені, що ти написав про мене. От кожен член до нас приходить, нашої профспілки, у мене таке-то питання. Лист повинен зразу бути. Нема такого, щоб там, та я перезвонив. Якщо він сказав, я порішав так, вам обувають просто лапшу на уші, так раз, і все. І тепер задумайте. Ну, бувають моменти, коли роботодавець може йти на конструктивний діалог. Так, да. Але це дуже-дуже-дуже рідко. Ну, коли отаке кількість писем, я вам скажу так, то роботодавець іноді просить, не пиши, я вирішу, тільки не пиши, будь ласка. Так, таких моментів дійсно дуже таких багато. Таких дійсно багато, але я думаю, що... Що стосується ДПО Кременчук? Це ДПО Кременчук і вільної профспілки машиністів ДПО Кременчук. Я вам 100% даю, якщо ваш керівник вашої профспілки, навіть не керівник, це не керівник. Голова. Це людина, яка обирає колектив. Знову ж таки, я вам 100% даю, що... голову профспілки невільної ви не обирали. Його просто назначили. Я вам 100% даю. Так от, я вам підсказав і розказав, що таке вільна профспілка, що таке невільна профспілка, наскільки відсотків вас обули за 4, тобто 14 року, да, за 6 років. Де ви були? Оті всі, звертаюсь до коментаторів, які дуже кричать, де ж профспілки, давайте баставати, давайте то, нам 13-ту не дали. Не дадуть, ну, тому що в 18-му році вони побачили, що є вільняки, які бігають і по углю там, і воюємо за всі ваші профспілки і так далі. А є ті, хто виглядають з кущів і говорять, ну що там, вийшло у вільняків? А, не вийшло. Давайте закидаємо їх камнями, бо вони такі сякі портять нам тут все, от такі противні. А є люди, які хочуть підтримати, але не можуть. Скажемо так, хлопці, 13-та зарплатня і все решта залежить від вас, від кожного. Не від профспілки, не від вільняків, які будуть за вас це все робити. От коли ви будете готові зупинитися, щоб показати, що залізничник – це не раб. От тоді будемо говорити. Готові не тільки в коментарях, да, так? В інтернеті під лівим ніком вам такого понаписую, що на голову не надінеш. А от вийти і показати, що ось я, і я буду боротися, і мене оце не влаштовує, що я в 20-му році отримую на 79% заробітну платню меншу, аніж повинен був. За 6 років вашу зарплатню зрівняли з зарплатнею охоронця у нас в АТБ. Машиніста. Я вже мовчу про менш кваліфіковані або менш оплачуємі професії на залізниці. Коли слюсар отримує мінімалку, якщо раніше він міг отримати доволі
достойну заробітну платню. Так що, колеги, жду ваших коментарів, ваших пропозицій, тільки розумних, адекватних, які дії можна приймати, щоб отримувати зарплатню, отримувати ту ж саму 13-ту, тому що, ще раз повторю, якщо ми зараз не отримаємо її хоча б частину, але щоб це називалось 13-ту, то більше про неї можете навіть не згадувати. Це буде перший дзвіночок, і вам будуть говорити в наступних роках, вони побачать, що все прокатило, що клас, все, не дали 13-ту, забули про неї. Так що до зустрічі, чекаю ваших коментарів.